кажуть завжди, що люди – це є родичі мавп. Або вони вродилися в мавпу, наприклад. Мій двоюрідний брат вродився в мавпу. А в рік мавпа родився? Так. Бо вони нам дають банани. Бо з мавп виростали й люди. Так. То і досі таке буде. Бо тому, що завжди з мавп виростають люди. Бо мавпи можуть з'ївати банани і можуть скинути або людям, або самі з'їсти. Бо вони, може, створились із мавп. Спочатку стали вечірніми людинами, потім наші предки і так далі. Сучасніше і сучасніше. Їдають банани і вони все роблять таке недобре. Ми теж робимо все недобре, що ми підіплюємо. Так. А що ми таке недобре? Кожимо банани і шкірки викидаємо дітей. Так. То я вдома їм банани і викидаю відро. А всі люди, мої мама і тато, ніби баба і діто, виносять все на гній. Мої мама є гній, і отак я роблю. Ну, бо тому що мавпи, ну, є... бо тому що вони... Просто вони є... Добрі, ну, вони не б'ються. Ну, більше полюблять банани. Бо вони живуть з мамою, з татом. А коли тата, мами не було, вони помалили. А як тато і мама є, вони не помалили. Ну, я думаю, що, напевно, що вони люблять мавп. Всі люди люблять мавп, бо вони мирні нам. Але є такі мавпи, що не мирні. Що ті мавпи не мирні люблять робити? Що, напевно, теж їдять і стрибають по деревах, як всі інші мавпи. Як роблять крейду, до якої по дошці писати? Роблять якусь білу, беруть якусь білу речовину. Вона зісухається в такі довгі палички. А потім ті палички і виходить крейда. Довга, мала така. Виходить різна. Навіть кольорова. З кольорів. А крейда яких кольорів буває? Червону, фіолетову, рожеву. Додають в хімію таку, потім щось мішають, і потім робиться таке тверде воно. Перше будь таке щось таке біле, схоже на муку, або на щось інше. І так посипліть, і шукають таке, щось таке біле і нем'яке. І потім сиплять тим клейди, або фабою малюють. Клейду? Роблять спочатку якесь таке, щось таке. Якусь глину, потім її роблять в виді палички, заварюють її і так виходить крейда. Перше роблять крейду, потім нахавбують і виходить крейда.